Сьогодні на Миколаївщині вшановували пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Храмове свято відбулося в селі Матіясове Березанського району. Цієї нагоди у Свято-Володимирівському храмі провели урочисте богослужіння. В Україні збереглося менше 10 храмів, які збудовані до революції і освячені в честь князя Володимира. Один із них – у селі Матіясове. Майже 120 років тому посеред степу, на березі Лиману, всього за рік спорудили кам'яний храм неповторної архітектури. Сакральна споруда дивом уціліла в епоху безбожництва, та від колишньої величі й краси збереглися лише напівзруйновані стіни. В інтернеті побачив, що зареєстрований жінський монастир. Я думаю, де ж цей монастир? Треба поїхати подивитися. А в нас вже тоді Пелагіївка була, ми знали там жінський монастир. Приїхав, от церква розвалена, ні криші, ні окон, ні дверей, заходи, виходи, ворони з одної сторони, голуби з іншої сторони, поли сорвані. Вот. Ну і потім як-то виникла мисль, ну може хоча б кришу накрити, для того, щоб не розрушали стіни. Стоять одні стіни, нет ні потолка, нет окон, нет дверей, нет пола. Я піднялась по ступенькам, зайшла в центр, тому що храм, все одно це був храм. И остались в памяти у меня голуби в больших количествах, которые сидели на стенах, на верхушках стен, сидели на полу, бродили. И такое вот чувство горечи. 10 років тому розпочали відбудову храму. Кошти збирали всім миром. І сьогодні тут знову лунає молитва. Складаємо подяку Богові за меценатів, тому що, по правді кажу, без них не відбулося б відродження цього храму. Все-таки Михайло Іванович Кондратів із помічником Медведь Володимиром Вікторовичем все-таки посильний вклад вклали у відродження цього Божого храму. У цьому храмі збереглися фрагменти розписів, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі князем Володимиром. У ликах людей можна впізнати українських козаків. Такі ж образи сьогодні Матіясівській громаді подарували гості, які завітали на храмове свято. Фреска одна нагадує це повністю копію цієї, яка була саме тут написана від часу основи цього храму з 1899 року. Ну, що планується зробити, щоб все-таки поєднуючи цих дві фрески, ми зуміли, як кажуть, побачити те, що є в теперішній час, як художник може передати, і те, як було колись. І я думаю, що кожна людина, дивлячись на цю стареньку ікону, вона мимоволі буде як поринати в ту історію. Урочисте богослужіння у Володимирівському храмі провів отець Ярослав. У проповіді він наголосив на особливій значущості постаті святого князя Володимира у справі спасіння нашого народу. Після божественної літургії провели хресну ходу, потім на церковному подвір'ї звершили водосвятний молебень та освятили ікони. Тетяна Бакоцька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.